А от щорічна традиція для жителів Індії обернулася справжньою трагедією. Під час фестивалю на честь бога Ганеші загинули щонайменше 11 людей. Інцидент трапився на озері Убхопалі. Люди на човнах відпливли від берега та планували занурити у воду величезну глиняну статую Ганеші. На відео, яке зняли очевидці, видно, що люди почали перевертати ідола, після чого човен перекинувся. Ті, хто впав у воду, рятуючись, перевернули і сусідні. За попередніми даними, 6 вдалося врятувати, 11 людей загинули.